Ми обирали країну для еміграції після США, після 2 років по програмі United for Ukraine. І спершу ми переїхали у Мексику, але вже через 4 місяці ми опинилися у Бразилії, де ми зараз проживаємо вже майже рік. Де комфортніше жити, де кращі умови для еміграції. І куди би ми поїхали зараз, якби могли повернути час назад. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. У зв'язку з абсурдною ситуацією, що виникла з українськими паспортами для людей, які знаходяться за кордоном, чоловікам не видають паспорти. Коли ми в вересні 24-го року вирішували, куди саме нам їхати після США, то ми вже розуміли, що нам потрібно орієнтуватися, в якій країні нам буде легше отримати паспорт. Є достатня кількість країн, в яких ви можете отримати паспорт для дитини по народженню. Звісно ж, це США, Канада, країни Латинської Америки. Більшість з них мають таке правило, що якщо дитина народжується на їхній землі, то вона автоматично стає громадянином цієї країни. Це правило діє в тому числі і в Мексиці, і в Бразилії, і в Нікарагуа, в Аргентині, майже всі країни на цьому континенті американському. Але якщо дитина може отримати громадянство цієї країни по народженню, не завжди це стосується батьків. А для нас було важливо, щоб ми також отримали громадянство тієї країни. Тому що, перебуваючи в США, ми не мали такої змоги отримати громадянство цієї країни. Більше того, наше майбутнє було дуже туманним, оскільки програма United for Ukraine, вона от зараз для багатьох вже сплила, по суті. Тоді у нас ще було в запасі 2 роки проживання в США. Ми могли залишатися до серпня 2026 року в США. Але ж ми розуміли, що тоді у нас будуть закінчуватися українські паспорти. Я оновити паспорт, очевидно, на той момент не міг, перебуваючи за кордоном. І тому ми шукали більш стабільний варіант, в якому можна було би забезпечити гарне майбутнє не тільки дітям, але й собі, отримавши громадянство іншої країни. Таким чином, Європу ми не розглядали. Єдина країна, в якій можна отримати дитині паспорт по народженню, це, здається, Іспанія. Деякі люди пишуть, що в Іспанії батьки теж можуть отримати громадянство. Я не знайшов такої інформації, щоб люди отримували реальні паспорти по народженню дитини. Так, дитина може після легального проживання 1 рік після народження в Іспанії, вона може отримати паспорт, але не батьки. Якщо я помиляюся і є такі кейси, у вас є реальний такий досвід, тому що я, знову ж таки, я не знайшов такої інформації. Якщо таке є, то напишіть, будь ласка, в коментарях детально, як це відбувається. Дуже буде цікаво почитати. Але я дійсно шукав інформацію від конкретних людей, які це вже зробили, і було по всьому видно і зрозуміло, що найлегше отримати громадянство для батьків після народження дитини – це саме в Бразилії і Аргентині. Але ми довгий час також розглядали Мексику разом з цими країнами, тому що Мексика, по-перше, це одна із найсильніших економік в регіоні. Вона дуже сильно пов'язана з США, і вона є локомотивом всієї Латинської Америки. Також ми в Мексиці вже зимували, проживали на протязі півроку. Це було ще в 2017-2018 роках, коли нашій старшій дитині, якій зараз вже 11 років, скоро 12 буде, їй тоді було 3-4 роки, і ми зимували в Мексиці. На той момент ми давно мріяли, щоб поїхати в Мексику. Це дуже красива країна, дуже така привітна і дружня для експатів. Там живе дуже багато американців, десь 1 мільйон американців переїхали за останні 30-40 років, переїхали і живуть в Мексиці, тому що там дуже класний клімат, можна знайти не скрізь, але є і пустелі, звісно, є, де дуже спекотно, але в цілому там є такі регіони, в яких можна прекрасно жити, і це не дуже дорога країна, не дуже і дешева, але при цьому там є також багато безпечних регіонів. Ми жили в декількох різних штатах, і тому ми почувалися дуже впевнено з приводу того, що ми зможемо добре адаптуватися в Мексиці. Тому ми розглядали цю країну, Мексику, Бразилію і Аргентину. Це вже був наш останній шорт-ліст. До останнього ми думали, куди саме з цих країн їхати. Ще, до речі, був Парагвай у нашому списку, але Парагвай – це країна, яка закрита всередині інших країн, тобто у неї немає власного виходу до моря, до океану. Також там доволі слабка інфраструктура.
незважаючи на те, що багато доволі багатих бізнесменів, експатів зараз переїжджають у Асунсьйон, у столицю Парагваю. Про це є дуже багато інформації в англомовному Ютубі. Але все ж таки для себе ми коли почали порівнювати країни, ми не побачили такої привабливості Парагваю. Там все-таки рівень розвитку самої країни набагато слабший, людей менше, економіка не така сильна. І до того ж в Парагваї все-таки трохи важче робити документи. Що стосується народжених дітей, то так, нормально. Але якщо говорити про батьків, то інформації не сильно дуже багато і не зрозуміло, як багато часу це може зайняти. Отже, залишалася Аргентина, Мексика і Бразилія. Аргентина відпала у нас по тим причинам, які описала в своєму інтерв'ю Катерина. У нас було буквально пару тижнів тому інтерв'ю з нею. Ці люди переїхали в Аргентину пару років тому. І на той момент там були дуже хороші умови. І за 2 роки буквально у них дуже стрімкі зміни відбулися у політиці, у економіці. Все стало в 3 рази дорожче. Також помінялися закони щодо імміграції. І багато людей, так само як Катерина і її сім'я, вони опинилися в такій ситуації, що вони претендували на певну програму по імміграції. 2 роки вони мали прожити у Аргентині і подавати заявку на натуралізацію. Але, на жаль, помінялися правила заднім числом, і через те, що у них був виїзд із Аргентини, короткостроковий виїзд, їм не зарахувався час перебування в Україні, тому що в новому законі сказано, що повинно бути безперервне перебування в Аргентині, і тоді тільки буде зарахований цей час. Таким чином людей просто кинули. Я вважаю, це несправедливо, неправильно міняти закони заднім числом. Ну і в принципі Аргентина, хоча в теорії вона мені подобається, але коли я почав узнавати більше інформації про цю країну, хоча й дуже багато хороших відгуків про неї, але все-таки там постійні якісь проблеми з економікою, 2 курси є, офіційний і неофіційний обмін валют. Клімат не такий хороший, як у Бразилії. Немає таких пляжів, в яких можна круглий рік купатися. І країна, на мою думку, має менше перспектив, ніж Бразилія, як найбільша економіка Південної Америки, у якій все-таки є дуже багато своїх різних ресурсів, людей тут більше живе. Тобто це дійсно дуже перспективна країна, на мою думку. І все-таки спершу ми поїхали у Мексику, але з такою думкою, що якщо ми не приживемося так в Мексиці за перші місяці, не знайдемо своє місце, де дійсно ми хотіли би зупинитися на декілька років, то в такому випадку, мабуть, ми будемо летіти або кудись в сторону Аргентини, Парагваю і звідти досліджувати сусідні країни, або вже одразу полетимо в Бразилію, щоб по місцю побути в цій країні і зрозуміти, в якій саме країні нам перебувати. Єдине, що моя дружина на той момент, коли ми приїхали в Мексику, у неї був десь 3-й місяць вагітності, якщо я не помиляюсь. На той момент у нас ще були сили подорожувати, скажімо так. Але коли ми пожили в Мексиці декілька місяців, то ми зрозуміли, що ми вже можемо поїхати тільки в одну країну. Тобто, або ми залишаємося народжувати і жити після цього в Мексиці, або ми летимо в одну якусь країну, треба вибрати, і все, і робимо все це там. Але чому саме в Мексику ми спершу поїхали? Знову ж таки, я кажу, це знайома мова, яку ми вже знали, і буквально за півроку вона вчиться доволі легко. А також велика кількість експатів, ти не відчуваєш себе білою вороною в Мексиці, тому що там дійсно живе дуже багато іноземців, причому не тільки з США, але й з інших країн. Також, якщо говорити про мову, не тільки іспанська мова для нас була більш пріоритетною, але й англійська, оскільки в Мексиці із цих всіх латиноамериканських країн кількість населення, яке говорить англійською мовою, значно більше, і вона там розповсюдженіша, і тому ми відчували, що це таким чином нам буде легше адаптуватися самим, і нашій старшій доньці, яка ідеально вивчила англійську мову. Для неї це як рідна мова. За 2 роки вона дуже добре її підтягнула, хоча й до цього ми з нею її вчили. Вона була у нас на домашньому навчанні, і по суті я її вчив англійській мові.
Ну і також легка віза, тобто в Мексику дуже легко потрапити. Все, що вам потрібно, оформити онлайн електронне запрошення, електронну візу для того, щоб ви могли в'їхати в Мексику як турист. Це робиться буквально за 10 хвилин. До речі, коли ми заїжджали в Мексику, співробітник таможні у нас запитав країну нашого проживання, адже ми летіли з Майамі. Він бачив, що ми 2 роки жили в США. І цікаво, що на той момент наше місце резиденції було США, то ми і сказали, так, ми в США живемо. Хоча буквально після того, як ми сіли в літак у Майамі і полетіли в Гвадалахару, в Мексику, після того у нас вже, по суті, не було можливості повернутися по програмі United for Ukraine до США. У нас була туристична віза США на той момент, і вона ще діяла. До речі, у мене є на цьому каналі відео, як ми пробували отримати американську туристичну візу після вже виїзду з UFOU. Це дуже цікава історія. По-моєму, ми йому показали туристичну візу в США. Якщо у вас є американська віза будь-яка, то мексиканці пропускають свою країну взагалі без жодних інших дозволів і жодних інших питань. Тим не менше, для українців, я ж кажу, є електронний дозвіл, який отримується за 10 хвилин, тому потрапити в Мексику без проблем. І ось ми прилетіли в Мексику, прилетіли ми в аеропорт Гвадалахари. Гвадалахара, якщо не помиляюся, це друге місто за населенням у Мексиці після Мехіко. Коротше, це дуже велике місто, промисловий центр. Це не дуже туристичне місце, воно знаходиться на континенті, тобто не на океані, і не так і багато порівняно з іншими популярними курортами, такими як Канкун, як Пуерто-Вальярта, або як той самий Мехіко-Сіті. Не так багато людей обираються для життя із експатів, із іноземців, обирають для життя Гвадалахару. З самого початку, коли ми вибирали, яке місце їхати в Мексиці, моя жінка хотіла їхати на Карибське море, Плая-дель-Кармен. Справа в тому, що в 2017-2018 роках зимували і провели 3 місяці в Плая-дель-Кармен. І ми дуже добре знаємо це місто. У ньому ми комфортно себе почували, дуже привітні мексиканці самі там, і вони гарно ставляться до туристів, нікого не ображають, так би мовити, так і почуваєшся там дуже комфортно. І, до речі, там дуже багато житла, яке здається на довгий, на середній строк, і ціни із-за того не дуже високі, тому що попит великий, але і пропозицій дуже багато. Але мені чомусь було таке відчуття, що не хочу їхати в Плая-дель-Кармен. Я ж кажу, ми там вже були 3 місяці, жили, і після 3 місяців навіть життя в Плая-дель-Кармен мені вже хотілося кудись далі їхати. І тоді, оскільки це була зимовка, короткострокова, то ми знали, що ми через півроку можемо спокійно собі повернутися до України. У нас там є речі, у нас там є де жити, так, є місто, в яке ми хотіли повернутися. І, звісно, тоді була ситуація в 17-му році кардинально інша, ніж у 24-му, коли ми не мали змоги повернутися до України і безпечно там проживати в своєму будинку. І тому я сказав жінці, що давай попробуємо все-таки якусь іншу локацію. Одразу відпав Канкун, це найбільш популярний курорт Мексики. І там аж занадто туристично, хоча при всьому Канкун знаходиться трохи в глибині. І щоб доїхати до пляжу, до океану, до Карибського моря, там потрібно, мабуть, витратити там півгодини, я не знаю, тобто там на косу треба заїхати. І на цій косі там знаходяться самі лише 4-5 зіркові готелі, там неможливо зняти житло на довгий строк. Треба жити в місті. Місто доволі загазоване, доволі велике, воно постійно зростає. І там все-таки є певний рівень криміналу, як у будь-якому великому місті. І тому в Канкун ми вирішили не їхати. Також є на Карибському морі 3-е місце, це називається Рів'єра Майя, Майянська Рів'єра, так би мовити, узбережжя індіанців Майя. Так от на Рів'єра Майя є третій хаб туристичний, в якому дуже багато іноземців живе, він називається Тулум. Ми там були, нам дуже подобається це містечко, воно невелике, якраз от нам по стилю воно підійшло. І там багато людей, які займаються йогою, які займаються спортом, водними видами спорту, бігом. Інфраструктура така там дуже підходяща для нас, там багато веганів,
Трохи це схоже, можливо, не знаю, на Таїланд, на Балі, щось таке. Але ми, коли почали шукати інформацію про Тулум, то виявилося, що за останні декілька років, які ми там не були, там почалося дуже сильне будівництво, ціни взлетіли вгору, і це став такий дуже преміальний сегмент відпочинку. І наразі Тулум, мабуть, найдорожче місто Мексики. І ми були не впевнені, що у нас буде з роботою, з доходами на той момент, бо в Америці у мене була певна робота, так, тут дружина вагітна, скоро народжувати. Тобто, якось стабільності такої немає, роботи ще не було такої стабільної. Зараз, після того, я знайшов, коли вже ми прилетіли в Мексику, я знайшов роботу перекладачем, працюю по інтернету. Моя робота полягає в тому, що коли якісь українці, які не говорять англійською мовою, приходять в соціальні служби, в лікарню, потрапляють або в банк ідуть, звертаються, то вони мають право, живучи в Америці, вони мають право попросити собі перекладача. І моя робота полягає в тому, щоб перекладати для цих людей з англійської мови на українську, і навпаки. На той момент цієї роботи ще не було, і не було зрозуміло, чим я буду заробляти. Так, у мене є великий досвід роботи в інтернеті, але все ж таки, коли немає такої стабільності, то краще не вибирати преміальний курорт, найдорожче місто в Мексиці. І також хотілося спробувати просто щось інше. Адже ми були десь в 5-6 штатах Мексики. В перший наш приїзд не тільки в Плая-дель-Кармен ми жили, але ми також подорожували в таких містах, як Паленке, подорожували по штату Чіапас. Ми були в горах Тусла-Гутьєрес і Сан-Крістобаль-де-лас-Касас. Це дуже красиве індіанське місто, там дуже багато місцевого колориту і надзвичайно красиве і добре збережене місто. Також ми були в серферському райському курорті Пуерто-Ескондідо на Тихому океані. Отулько, таке дуже тихе місто. Там є, по-моєму, десь приблизно 9 красивих дуже бухт біля цього міста, і там є і великий порт також, кораблі навіть військові стоять, але при тому там просто бомбічна якась природа, національні парки, дуже красиве місце, і про нього майже ніхто не знає. І після цього також ми були в Пуерто-Вальярта, це головний курорт Мексики на Тихому океані. Але незважаючи на те, що ми були в багатьох містах Мексики, і ми почувалися там в безпеці, почувалися впевнено щодо цієї країни, що вона нам підійде для імміграції. Але чомусь з цих усіх місць, в яких ми були і які нам сподобалися, не було такого відчуття, що ми десь саме хочемо залишитися жити. І тому ми поїхали в абсолютно нове місце, яке називається Ахіхік. Ахіхік – це місто, яке знаходиться в 30 хвилинах їзди від Гвадалахари, від другого міста Мексики по населенню. Це такий пенсіонерський курорт американців. Воно знаходиться в горах на озері, дуже велике озеро. На жаль, в цьому озері не можна купатися. Справа в тому, що навколо Ахіхіка дуже багато фермерських угідь, і там дуже багато всього вирощують, і хімікати, я так розумію, зливаються туди. Як би там не було, але в озері Чапала ніхто не купається. Але при тому там такий вайб приблизно як тут. Тобто є велика вода, є багато туристів, які гуляють по вуличках, по мостиках, по набережній. Дуже багато американців знайшло собі там новий дім. І ми думали, що ми також зможемо. Але по факту, коли ми приїхали в Ахіхік, ми зрозуміли, що по відчуттю це не наше місце. Там дуже багато пенсіонерів і практично немає молоді. Тобто буквально ти виходиш на вулицю, англійську мову чути можна частіше, ніж іспанську, але при цьому всі ці люди, вони віком 60-70+. Нічого не маємо проти спілкування зі старшими людьми, і дуже багато цікавих людей можна там зустріти, звісно, і люди, які багато чого досягли в цьому житті, і бізнес, і в принципі, я думаю, і роботу там можна дуже добре знайти, тобто якісь сервіси для цих людей організувати, так, тому що постійно комусь потрібен трансфер,
постійно комусь потрібен перекладач. І на це у нас був певний також розрахунок, але по факту, коли ми приїхали в Ахіхік, то ми побачили, що це найбільш англомовне місто Мексики. Незважаючи, що це невеличке містечко, але там так багато експатів, і майже всі мексиканці також говорять англійською мовою. Тобто, фактично, привілея говорити англійською мовою, щоб перекласти комусь з іспанської на англійську, то у нас навіть її не було, тому що моя іспанська значно гірша, ніж іспанська мексиканців, які живуть, само собою, в Мексиці все життя. А моя англійська, вона може і краща, ніж тих мексиканців, які там живуть. Але це не критично для них, тобто вони вільно володіють англійською мовою в більшості випадків. Тобто було відчуття, що це все-таки не наші люди, не наше місце. І також в місті дуже багато брусчатки, до речі, як і тут, і по ній просто неможливо пересуватися з колясками. Якщо тут це лише центральна зона міста в брусчатці, то весь Ахіхік, по суті, це брусчатка. І пожили ми там буквально пару тижнів, і ми вирішили, що не будемо навіть знімати на довгий термін житло, і почали шукати інше місто для себе. Другим містом, в яке ми потрапили в Мексиці, було місто Ікстапа. Знову такий нетривіальний вибір у нас вийшов. Цей курорт знаходиться на Тихому океані. Якось так ми знайшли Зіотонехо, і поруч Зіотонехо – це таке місто більш, в якому живе населення, яке, можна сказати, обслуговує курорт Ікстапа. Отже, Зіотонехо – це таке містечко, де живе, може, 70-80 тисяч мексиканців. І там майже немає іноземців взагалі. І отам ми саме відчували себе трохи не на своєму місці, трохи білою вороною. Бо люди на нас дуже сильно звертали увагу. Мексиканці, які там живуть, вони всі виглядають більше як індіанці, тобто більш такі смуглі, більш засмаглі. І ми там сильно виділялися, особливо наші блондинки, дівчата маленькі. Але ми жили не в самому Зіотонеху, ми жили в Ікстапі. Ми зняли там будинок по Airbnb і домовилися з хазяївами, що ми проживемо там щонайменше 3 місяці з правом продовження. Але забігаючи наперед, через 3 місяці ми все-таки вирішили, що нам це також не підходить, і ось чому. Хоча в самій Ікстапі у нас був такий закритий район з охороною подвійною, з камерами. Там було надзвичайно безпечно, і взагалі поруч з Зіотонехо також дуже безпечно. Але якщо поїхати, наприклад, звідти, найближче велике місто, це треба їхати 4 години в Акапулько. І коли я почав читати форуми, то люди писали, що не рекомендується їхати по тій дорозі, а там єдина дорога, тільки від Ікстапи до Акапулько, не рекомендується там їздити, бо періодично там трапляються такі випадки, коли автобус просто зупиняють на дорозі, і у всіх забирають телефони, гроші, все, що цінні речі, які є. І, будь ласка, їдьте далі після цього. І ми були шоковані такою небезпекою, яка там є. І самі люди, які живуть в Ікстапі, вони завжди казали, так, у нас тут дуже безпечно, ні за що не переживайте, але, будь ласка, не їдьте в Акапулько. І не зрозуміло, як існувати, якщо тобі потрібно буде оформлювати якісь документи або кудись летіти. І тут на тобі, будь ласка, ти не можеш поїхати в найбільше місто, яке неподалік є. І оскільки це також Мексика дуже велика країна, то це все відносно неподалік, доволі далеко, але інші великі міста ще далі. І тобто вона взагалі, Ікстапа, вона дуже сильно відрізана від цього світу, вона дуже далеко знаходиться. Коли ми туди їхали, ми орендували за Ахіхіку, ми орендували автомобіль, дуже великий, хороший автомобіль, у нас було дуже багато речей, і ми всі їх перевезли туди. Так ось, вже перебуваючи в Ікстапі, оскільки я ж сказав, що там у нас також не було відчуття, що ми білі ворони, англійською майже там ніхто не говорить. Іноземців, хоча ми коли їхали туди, ми бачили, що є групи, в яких щось обговорюють іноземці, які там живуть, в основному канадці, там прямі рейси в Канаду, в аеропорту Зіотонехо, Ікстапа, там є невеличкий аеропорт, і там є прямі рейси до Канади, і тому там канадців доволі багато. Але коли по факту ми туди приїхали, то за 3 місяці ми так і не зустріли жодного іноземця, з яким ми отак би нормально могли би поговорити, поспілкуватися, вийти з кимось на контакт. Тобто люди нібито діляться якоюсь інформацією, підказують один одному, але живуть дуже осторонь один одного.
І я вже не кажу про все, що і в Ахіхіку, і в Ікстапі, в Зіотонеху ми не зустріли жодного українця. Тобто у нас була перспектива спілкуватися або лише з американськими бабусями і дідусями в Ахіхіку, або, можливо, з якимись рідкісними канадцями, яких ми могли б знайти в Ікстапі, в Зіотонеху, якщо б дуже сильно пощастило. Ну і таким чином ми все це проаналізували і вирішили, що все-таки нам потрібно переїжджати звідти. І знову ж таки, передивляючись карту Мексики, ми всі ті варіанти по 100 разів вже проходили, обдумували, куди саме переїхати. І все нам трохи щось не підходило. І найголовніша проблема, і ще найголовніша проблема була те, що у нас по прильоту нам поставили штамп на 180 днів, як туристи. Ми заїхали в Мексику. І ми не оформлювали жодного гуманітарного статусу чи чогось такого, тому що він в теорії існує в Мексиці, але для того, щоб його отримати, там потрібно відмічатися кожен тиждень, їздити в якесь спеціальне державну, якусь спеціальну установу. І саме головне, що ці державні установи, ладно б ще було просто відмічатися, але вони знаходяться лише в 7 містах Мексики. Тобто ми були дуже сильно обмежені в тому, в якому місті ми можемо поселитися, через те, що нам треба ходити і відмічатися, якщо ми хочемо отримати гуманітарний статус, і щоб ми його не втратили, то ми мали б жити або біля Гвадалахари, от як в Ахіхіку, або в Канкуні, в Мехіко. Тобто дуже мало таких місць, в яких це можна було б зробити. І план полягав в тому, що якби ми залишалися б в Мексиці, то це все-таки тільки підходило б нам, якби ми залишалися по народженню дитини. Тобто 6 місяців ми могли б там пробути по турвізі, потім народити дитину. Воно приблизно у нас би так плюс-мінус би і вийшло би. Можливо, був невеличкий оверстей, тобто трохи ми б просрочили своє перебування в Мексиці, але потім це би не вилівалося тим, що у нас народилася би дитина в Мексиці, і ми б мали б можливість отримати постійне місце проживання в Мексиці. І після того вже там треба прожити декілька років, здати дуже складні екзамени з іспанської, з історії Мексики також. І після цього лише можна отримати натуралізацію. І весь цей процес в Мексиці займає 5-6 років. І тут ми вже почали думати про Бразилію більш плотно, тому що, як я б сказав, Аргентина у нас відпала, Парагвай відпав, залишалася, по суті, лише Бразилія, через те, що це країна, в якій можна найшвидше отримати натуралізацію по народженню дитини. Дуже зрозуміла гуманітарна програма для українців, в якій не треба ніде відмічатися. Ти один раз отримуєш дозвіл на проживання в країні і 2 роки живеш, взагалі ні про що не думаєш, ніяких візаранів, ніяких оверстеїв, ніяких штампів паспорти додаткових, нічого більше не потрібно. І саме тому ми переїхали в результаті цього всього у Бразилію. І у Мексиці ще мені не сподобалася невизначеність також. Вона не така сильна, як у Штатах, звичайно, там, де у нас взагалі ця програма U4U, її ніби так спеціально зробили тимчасовою, щоб потім прийшла інша влада і людей просто виганяли з країни всіма способами. Але у Мексиці, хоча програма і є, так, по народженню дитини так, але оця гуманітарна, вона дуже якась стрьомна і незрозуміла. Та й в цілому навіть по народженню дитини процес дуже довгий, дуже бюрократичний. І Мексика це така країна, в якій все дуже швидко міняється, дуже багато законів міняється. І коли ми їхали навіть з Америки, то ми читали одні відгуки, потім приїхали по факту на місці, тобто вже розмовляємо з людьми з якимись, і вони кажуть, що вже навіть цю гуманітарну програму не так-то і легко отримати. Про ці відмічання також, я вже сказав, тобто дуже якось все заплутано у Мексиці порівняно з Бразилією. Отже, підсумую ще раз плюси Мексики порівняно з Бразилією. Це мова, вона більш легка. Іспанську мову вивчити набагато легше, вона легко читається так само, як пишеться. Друге, це близькість до США. Якщо цікавить перельоти більш дешеві, якщо потрібно бувати в США по бізнесу, по роботі. Також третій плюс – це близькість до Європи. До Європи більше перельотів, ніж з Бразилії, і вони більш дешеві. Четвертий плюс – культура, вона для нас була на той момент більш зрозуміла. Зараз я розумію, що це не плюс, тому що
що в Бразилії така ж сама приблизна культура, ніж в Мексиці, і вони навіть більш гарно ставляться до тих, хто приїжджає в їхню країну, в Бразилію, ніж мексиканці. А до тих у них є деяка втома від експатів, які приїжджають в Мексику, які викупають найдорожче житло біля, скажімо так, в Мехіко є цілі квартали, які викуплені під Airbnb іноземцями. І тобто мексиканці мають відчуття, що їх виганяють з власної землі деякі іноземці. Тому це такий плюс, як виявився, не зовсім той плюс. В Мексиці дуже багато товарів з меншим митом, з меншою вартістю розтаможки, які везуться саме з Америки. Тому вибір товарів дуже хороший. Також є мережі американські Sam's Club, Costco і дуже багато Walmart, якого немає в Бразилії. Тобто вибір товарів класний там. Також у Мексиці більше експатів, більше іноземців, американців, канадців. Не відчуваєш себе одиноким там. В більшості міст туристичних, звісно ж. Але тобто можна вибрати такі міста, вони дуже хороші, там є розвинена інфраструктура і все, що потрібно для життя іноземців в цій країні. І також англійська мова більш розповсюджена саме в Мексиці порівняно з Бразилією. Тепер мінуси Мексики порівняно з Бразилією. Мексиканці дуже часто відносяться до іноземців як до грінго, до багатеньких таких буратіно, які приїхали, нічого не знають, ні в чому не орієнтуються, ціни не знають. Тому дуже часто може бути overpriced, тобто значно вища ціна для іноземців, ніж для мексиканців. Також через туризм навіть для самих мексиканців ціни можуть бути дуже дорогими, тому що в туристичних регіонах є просто туристична націнка. Від цього страждають і всі, хто там проживають. Плаваюча бюрократія, постійно щось міняється в правилах, немає такої стабільності, як у Бразилії. У Мексиці. І також термін натуралізації значно довший. Якщо в Бразилії по народженню дитини можна за 2 роки натуралізуватися, то в Мексиці це 5-6 років. Якщо говорити без народження дитини, то в Мексиці це може бути дуже надзвичайно довго. В Бразилії, якщо ви просто приїхали по гуманітарній візі, 2 роки прожили, тут отримали ПМЖ, 4 роки ви маєте прожити по ПМЖ, і тобто всього 6 років, і ви можете подаватися на натуралізацію, і ще через рік, на 7-й рік, ви отримуєте громадянство Бразилії. Тому умови дуже прозорі, дуже зрозумілі і не міняються вже багато років. І, очевидно, ще до тих плюсів, які я вже назвав в Бразилії, порівняно з Мексикою, то тут немає такого відчуття, що ти як гаманець ходячий. Тобто бразильці відносяться в цілому до іноземців так само, як і до місцевих туристів. У нас немає відчуття, що нас постійно хочуть накинути нам за колір шкіри так якусь ще подвійну ціну. І ми не так сильно тут виділяємося, тому що дуже багато бразильців, також і аргентинців, яких тут теж дуже багато, вони мають такий самий вигляд, як і ми. Тому що вони вихідці, якби їхні предки були вихідцями якраз зі Східної Європи, в тому числі з України і з Польщі. І тому до нас немає якогось предвзятого відношення. В цілому в Бразилії швидше себе відчуваєш частиною суспільства, люди дуже сильно приймають, вони дуже відкриті, дуже гарно до нас ставляться, і ми знайшли вже дуже багато хороших знайомих, друзів тут у Бразилії. Основні мінуси Бразилії порівняно з Мексикою – це складніша мова. Вона і об'єктивно більш складна, ніж іспанська, і на ній менше людей в світі говорить. Тобто, якщо її вчиш, то краще, якщо вибирати вчити іспанську чи португальську, то іспанську більш перспективно вчити в плані роботи, в плані більшої кількості людей в світі, в різних країнах, які говорять іспанською. З іншого боку, ці мови дуже схожі, і тому, в принципі, якщо буде така потреба вивчити після португальську, іспанську або навпаки, то це більш реально, ніж з нуля вчити будь-яку з цих мов. Бюрократія також доволі сильна в Бразилії, але вона доволі системна, тобто вона більш прогнозована, ніж в Мексиці. Отже, чи задоволені ми нашим вибором Бразилії після США, після Мексики, що ми вибрали цю країну для імміграції? Так, ми задоволені. Це реально був найкращий вибір саме для нашої родини в даній точці історії, в даній ситуації і при даних інших обставинах. Чи це ідеальна країна повністю для всіх і завжди на всі віки? Звісно, ні. У кожного своя ситуація, і у мене на каналі є відео як про плюси
Бразилії порівняно навіть з Європою і США, таких дуже багато. Так і про мінуси Бразилії. Чи переїхали би ми зараз в Європу? Однозначно ні. Ми думаємо, що там може бути ще більш серйозна війна, ніж зараз, яка може розповсюдитися на інші країни Європи, тому ризикувати немає смислу, тим більше їхати туди по якимось собачим документам, тимчасовим статусам. Ми вже наїлися цього в США, коли ти живеш і не знаєш, чи продовжить тобі програму, чи якийсь тобі рахунок за це прийде, поміняється нова влада, скаже давайте, звідси виїжджайте. Тобто хочеться мати все-таки більш постійний, більш зрозумілий, більш стабільний статус. І саме це пропонують деякі латиноамериканські країни. І Бразилія зараз топова з цих країн з найбільшою економікою в Південній Америці, з найбільшим населенням і з великою кількістю локацій, які підходять для експатів, для іноземців. Бразилія – це культура, яка приймає іноземців, яка їх не відштовхує. Тут ви дуже легко, якщо будете вчити мову, зможете адаптуватися, знайти друзів, знайти роботу. Робота в тому числі вона є. Просто завжди, коли говорять про недостаток роботи в Бразилії, говорять ті люди, які не знають тут мову. Всі люди, які вивчили, приїхали мову португальську, то вони знаходять тут роботу, тому що це величезна економіка і завжди потрібні спеціалісти. Якщо ви щось вмієте робити, то ви знайдете тут своє місце. Якщо людина лінива, вона хоче отримувати якісь виплати, якісь пособі, то для неї Бразилія не підійде. Якщо хтось працює в онлайні, це, мабуть, ідеальний розклад. Або якщо хтось має бізнес-навички і готовий ризикнути, має якісь інвестиції, які може він вкласти сюди і почати тут жити з нуля, так з нового листа, то в Бразилії дуже багато можливостей для бізнесу, для бізнесменів. І кажуть, що навіть той, хто не дуже гарно знається на бізнесі, але тут настільки багато є вільних ніж, що якщо ви щось хоча б робите, бодай якось правою лівою ногою, то все одно у вас буде достатній дохід, щоб підтримувати себе на належному рівні. Звісно, це не можна гарантувати кожному і завжди, і на всі віки, на всі роки, так, тобто все міняється. Але от на даний момент це те, що я бачу, те, що я чую від інших іноземців, які проживають в Бразилії. Дуже багато їх приїжджає з інших країн. І я думаю, що це також хороший знак. Якщо порівнювати ціни на життя, то, звісно, вони тут не супер дешеві, але значно дешевша Бразилія, ніж країни Європи. І супер дешевше, набагато дешевше, ніж США. Якщо порівнювати з Мексикою, я би сказав, що плюс-мінус рівень життя тут однаковий, при однаковому плюс-мінус бюджеті. Можна знімати житло за $500, можна за 1000. Ось десь в таких приблизно рамках люди тут і знімають. У когось, якщо просто це пара, якщо це маленька сім'я, або якщо це одна людина одинока, так, то можна і за 200, і за $300 знайти житло, і навіть за 100. Ну так, це буде не супер житло, але це реально. Тобто є дешеві варіанти, є дешевші міста, дешевші локації. І найголовніше, що коли ви отримуєте можливість жити в такій великій країні, не маленькій, як Парагвай чи Коста-Ріка, то у вас відкривається багато опцій на майбутнє. Тобто, якщо навіть ви плануєте пробути тут 5 і більше років, так, вам може щось не сподобатися в тому місті, в яке ви одразу приїхали, або за рік щось поміняється, так, в економіці міста, або ще щось станеться, але ви завжди матимете дуже великий вибір інших локацій. Але цього не станеться, якщо ви переїдете в маленьку Панаму або Уругвай, так, хороша країна, але дуже маленька. Тому, на мою думку, Бразилія є дуже шикарним варіантом в цьому розрізі. І останнє, що хотілося б сказати про безпеку, як в Бразилії, так і в Мексиці. Я і моя сім'я, скільки в Мексиці ми всього провели перший раз півроку і другий раз 4 місяці. Тобто 10 місяців ми були приблизно в 8-10 штатах Мексики. Багато де подорожували. І ми завжди відчували себе в безпеці. Є один дисклеймер, тобто один нюанс, що кожен раз, коли ми кудись їдемо в Латинській Америці, ми наперед вивчаємо інформацію, відгуки про це місце, про дороги, по яких ми будемо їхати. Тобто це важливо робити, тому що це не те саме, що десь подорожувати з Парижа у Мадрид. Ні, тут все-таки більш небезпечно в класичному розумінні.
Але якщо ви вже вибрали хорошу локацію, то ви тут будете відчувати себе абсолютно безпечно. Ви можете ходити отак от по вулицях з телефоном, і ніхто на вас не нападатиме, ніхто тут не всуватиме вам якісь заборонені речовини. Тобто, якщо ви самі не шукаєте собі якихось пригод, то ви не потрапите в ті пригоди і будете жити спокійним життям. Вас дуже добре будуть сприймати місцеві жителі. Вони будуть бачити, що ви людина хороша, надійна, яка не займається всякою фігньою. І таким чином ви зможете легше адаптуватися. І що стосовно Бразилії, то і Мексики, якщо порівняти безпеку, я скажу, що і там є абсолютно безпечні локації, в яких можна жити і ні про що не думати, ні про які проблеми з безпекою взагалі можна про це забути. Але з такими нюансами, що якщо ви кудись в нову локацію їдете, то треба досліджувати цю тему, тобто як безпека, яка там безпека, які дороги. Для цього є форуми, для цього є телеграм-канали різні, в яких місцеві люди обмінюються інформацією на Фейсбуку і так далі. Отже, сьогодні я розказав вам, як ми вибирали країну для еміграції після США, після програми United for Ukraine. Дуже багато українців, які зараз в Америці перебувають, вони в підвішеному стані і вони шукають собі країну. Я розказав, як саме ми вибрали ідеальну країну для нас, і нею виявилася дуже несподівано для нас Бразилія. Я розказав вам про плюси і мінуси цієї країни порівняно з Мексикою, яку ми спочатку вибрали для імміграції, також з Європою і з самими Сполученими Штатами. Якщо хочете отримати більш детальну консультацію з приводу переїзду в Бразилію, будь ласка, загляніть в опис цього відео, і там будуть мої контакти. Якщо у вас є будь-які запитання, залишайте їх в коментарях. Бажаю вам чудового дня, безпечного, мирного неба, і щоб війна скоріш закінчилася, і всі ми могли повернутися безпечно в нашу рідну Україну. І здоров'я вам, щастя і любові, всього найкращого. Бай-бай. Peace.